Дивитись час там і час підбити підсумки нашого опитування. На початку тижня ми звернулись до вас з проханням відповісти на нашій веб-сторінці на питання, чи важливе в Україні дотримання авторського права. 67% учасників опитування відповіли так, 31% – ні. А наші київські кореспонденти Руслан Дейниченко та Оксана Лігостова поцікавились думками киян з цього приводу. Моє ставлення до авторського права не дуже позитивне, тому що я дуже люблю музику, але достатньо грошей студент не має для того, щоб купувати ліцензійні диски. Тому набагато легше скачувати щирову музику з інтернету. На сьогоднішній день просто прибутки населення такі, що основна маса людей не в змозі буде купити ліцензійний диск, який коштує, наприклад, 80 гривень. Оскільки рядом можна купити диск за 25 гривень. Якщо є можливість купити дешевий піратський диск, то чому не купити? Якби позакривали усі нелегальні точки, то всі купували б тільки ліцензійні. Просто справді ліцензійних зарубіжних виконавців важко купити в Україні, тільки коли вони привозять сюди з концертами. А так, ну, доволі важко. В принципі, я ставлюсь до авторського права, що воно потрібно, але мені здається, що занадто багато накруток іде, що в бізнесі взагалі. Авторське право по-любому повинно. Ясно, що авторське право потрібне, але часом без нього зручніше. Ціна все-таки не кожному по кишені. Музиканти заробляють, продаючи свої альбоми, тому піратство відбирає в них хліб. Для музикантів це погано, а для людей, можливо, добре. Зараз є ще й інтернет, де всю музику можна скачувати безплатно. Я розумію, що це не дуже вигідно, на перший погляд, рекординговим компаніям, але музика не належить рекординговим компаніям. Вона належить і творцям, і тим, хто її, не хочу казати, споживає, але тим, хто її слухає. Тому що без тих, хто її слухає, не буде музики. Люди займаються своєю справою професійною, а піратські диски, що вони виконують? Вони забирають ті гроші. Я з задоволенням би купила диск свого улюбленого виконавця за гроші, і я б дуже рада була, що я йому таким чином допомогла. Але, в принципі, зараз по-різному буває. Буває, що я слухаю музику на ліцензійних дисках, буває таке, що хтось мені кудись там от перекинув. Ну, тобто зараз буває по-різному, тому що я розумію, що ну таке от воно життя на даний момент. Але, в принципі, мені здається, що краще, якщо б правила були більш жорсткими, і люди розуміли, що є якась відповідальність за порушення їх. Обговорити тему дотримання авторського права ми запросили до студії викладача Київського національного університету імені Тараса Шевченка Юрія Носіка, який зараз за стипендією Фулбрайта проводить дослідження у сфері права інтелектуальної власності в інституті імені Кеннена у Вашингтоні. Дякую, Юрію, що знайшли сьогодні для нас час. Добрий день, дякую, що запросили. Наше опитування показало, що незважаючи на великий об'єм піратської продукції, якою заповнений український ринок, люди таки вважають, що дотримання авторського права є важливим. Виглядає на те, що українці б з задоволенням дотримувалися авторського права, але не мають для цього умов. Ну що ж, саме розуміння того, що авторське право є важливе і бажання дотримуватися його – це ознака цивілізованості суспільства або того, до чого українське суспільство намагається прагнути. І українська держава створює максимально комплексні умови для того, щоб система права інтелектуальної власності працювала належним чином. Зрозуміло, що для досягнення цього необхідно діяти у цілому комплексі напрямків, не тільки у напрямку правового забезпечення сфери права інтелектуальної власності. Дуже важливі є економічні чинники, дуже важливими є інфраструктура функціонування всієї системи права інтелектуальної власності. Цього в Україні в комплексі, на жаль, поки що немає, але відповідна робота, звичайно, що провадиться. Тобто формально існує право, якого можна дотримуватися, але окрім права потрібно ще багато інших заходів, так? Ви абсолютно праві. Я би оцінив ту систему законодавства, яка створена у сфері права інтелектуальної власності в Україні, як досить непогано розвинуту систему. Це дуже хороша система. Інше питання, наскільки вона ефективно функціонує і наскільки вона реалізується в Україні, і які цьому причини існують. Я думаю, що ми їх ще зможемо зараз обговорити у цій програмі. Якраз наш глядач Сергій Гулянов з Дніпропетровська, зокрема, каже, що спочатку треба забезпечити споживачам повноцінну пропозицію ліцензованих продуктів, а потім уже вимагати
від нього, щоб він не звертався до піратів. Від кого найбільше залежить насичення ліцензованою продукцією ринку? Що стосується ринку, то я думаю, що ринок спрацював би звичайними ринковими механізмами. Щоб був попит, була би пропозиція, або на виправдану пропозицію завжди знайдеться обґрунтований попит. Однак це не суто питання ринку чи тої ж самої економіки. Ми повинні враховувати також і історичні чинники, також і соціальні, також і питання правосвідомості суспільства у питаннях права інтелектуальної власності. Тобто люди не звикли? Не звикли або навіть не поінформовані. Можливо, в той чи інший випадок людина і купила би ліцензований там диск, якщо ми зараз про диски говоримо. Але маючи доступ до піратської продукції, яка дешевше, не розуміючи важливості права авторського права, чи що вона придбає піратську продукцію. Звичайно. Тоді з кого треба починати у процесі дотримання забезпечення авторського? Це питання дуже складне, і відповісти на нього просто дуже так от неможливо. Готової відповіді, звичайно, немає. Тому що комплекс причин, які або комплекс чинників, які би сприяли повноцінному функціонуванню системи права інтелектуальної власності, є дуже широким. І політичні, і правові, і економічні, і соціальні чинники, і освітні. Тут є важливими, і вони би запрацювали, але не всі вони можуть реалізуватися в один день. Зокрема, якщо ми будемо говорити про освіту, так, інформування населення, інформування громадян про те, наскільки важливим є право інтелектуальної власності, як воно може працювати, які від нього можуть бути вигоди, це є важливим. Але освіта дасть свій результат і з зміною покоління. Це не швидкий результат. Законодавство, наприклад, Україна зробила таким, як слід. І це було більш просто зробити. Але, знову ж таки, питання, як воно запрацює? Де ці економічні важелі, які могли би йому сприяти працювати право інтелектуальної власності. У нас залишилось буквально 30 секунд, як мені кажуть. Я розумію, що це вже знову ж таки широке запитання, але питання авторського права, воно широке. Наші київські глядачі говорили лише про музику. Чи можете ви ще декілька аспектів цього сказати? Звичайно, ми тут повинні згадати також і літературні твори. Найрізноманітніші книги, статті. Це можуть бути і твори образотворчого мистецтва, що також дуже важливо в сфері авторського права. Ось. І саме в цьому контексті літературних творів я хотів би відзначити одну річ, що не дуже однозначне є розуміння авторського права у світі. На сьогодні навіть існують теорії, філософські теорії про те, що авторське право навіть є шкідливим. Ми, думаю, будемо мати змогу ще обговорити це питання. І нагадаю, гостем студії «Голосу Америки» був викладач Київського національного університету імені Тараса Шевченка Юрій Носик, який зараз за стипендією Фулбрайта проводить дослідження у галузі права інтелектуальної власності в інституті імені Кеннеда у Вашингтоні.